Шановні брати, 56-та бригада, ну, по-перше, дуже дякую вам за захист країни, дякую за все, що ви робите. Звісно, ми не всемогутні, але ось з пастором Вадимом трохи зібрали гроші, купили вам 10 дронів для захисту країни. Нехай вас Бог благословить, нехай всі вони будуть прямо в ціль і щоб все було добре. Дякую за служіння нашого капелана благословенного Юрія. Він такий відважний, ще з 14-го року працює, служить. Боже наш, великий, всемогутній, приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Молюся за 56-ту бригаду, молюся за наших братів і дуже прошу Тебе, Боже, благослови. Велике дуже вам дякую, якраз піпівішок вам дуже не вистачає. Дякую, будемо гатити. Слава Україні! Героям слава! Хочемо висловити свою подяку Андрію Георгійовичу Тищенку за придбаний РЕП, який дуже важливий на фронті, який буде захищати наше життя. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви поруч і не стоїте осінь. І наближайте перемогу разом з вами. Вже я помолюся вас. Боже наш, молюся за моїх братів. Дуже прошу, благослови, захисти. Боже, нехай біля них завжди буде твоє я. Ще одне диво. Четвертий наш капелан став бригадою. Алілуя. Так що отець Володимир тут без варіантів. Це майорська посада, так? Так. І майорська посада це значить, що ти можеш дорости до майора. Давайте помолимося. Боже наш, Боже, молись за всіх братів моїх, дуже прошу Тебе, Боже, благослови їх, захисти, постав свою охорону, дай своїх янголів, дай їм чутливість до Святого Духа, а також молюся за нашого брата Володимира, нехай чорнуєць буде над ним, дай йому мудрість бути дійсно духовним наставником для всієї цієї бригади, ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.